хто такі дропи? Чому Нацбанк дуже серйозно посилює фінансовий моніторинг всіх переказів з карти на карту, а згодом взагалі планує їх обмежити? Які ризики врахувати бізнесу? Розберемося простою мовою зі всіма деталями, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Ми всі з вами привикли користуватися простими переказами з карти на карту. Скинув другу, скинув за товар, скинув по будь-якій іншій причині, просто скопіювавши номер карти із 16 цифр та маємо моментальний переказ. Якщо дуже просто пояснити принцип дії технології переказу з карти на карту, то все працює наступним чином. Ви відкриваєте в банку рахунок, якому присвоюється IBAN-номер. Платежі між IBAN забезпечуються по технології SEPA, яку підтримує Нацбанк. Щоб перевести з IBAN на IBAN номер рахунку, просто недостатньо. Треба ім'я отримувача, його податковий номер і призначення платежу. Проте, кожен банк в Україні реквізити IBAN доповнює картковими спрощеними реквізитами. Існує база даних всіх карткових реквізитів, і коли ви нажимаєте переказ зі своєї карти на карту іншої особи, то повністю автоматично відбувається крок 1 – перевірка балансу на рахунку IBAN, крок 2 – списання коштів із рахунку, крок 3 – верифікація картки утримувача. Крок 4 – ідентифікація IBAN-рахунку утримувача через картковий номер без введення його ім'я та податкового номеру. І крок 5 – зарахування коштів на банківський рахунок. Всьому є ціна, і така технологія з одного боку дає простоту у використанні, бо треба лише номер картки. З іншого боку, дає можливість для зловживань, які останнім часом, згідно статистики Нацбанку, в Україні набирають колосальних оборотів. Саме через те, що швидкі та прості перекази з карти на карту зазвичай слугують уникненню від оподаткування, такої функції нема у банках західних країн в більшості. Переміщення коштів між рахунками в будь-якому випадку тягнуть податкові наслідки. В одних випадках є пряма норма, яка дозволяє не платити податок, наприклад, переказ коштів між членами родини. В інших випадках податок до сплати обов'язковий, наприклад, при переказі від одної особи до іншої, які не є родичами. Оподаткування таких переказів між картками різних осіб існує насправді давно згідно статті 164.1 Податкового кодексу. Проте держава тривалий час не звертала на це увагу, суспільство звикло робити такі перекази, внаслідок чого на сьогоднішній момент це перетворилося у велику схему з ухиленням від сплати податку. У 2023 році Нацбанком було розкрито іншу велику схему міскодингу, якою в більшістю зловживали саме компанії та бізнес. Тобто робили перекази за онлайн-послуги, а насправді це були оплати за казино чи якісь шахрайські дії. В цьому році великий кейс Нацбанку – це дропи. Перекази з карти на карту через фізичних осіб для ухилення від сплати податку. Згідно офіційної статистики Нацбанку, по всій Україні за місяць купується товарів на суму 140 мільярдів гривень в офлайн-магазинах та на 160 мільярдів гривень в місяць купується товарів на онлайн-платформах. Разом це 300 мільярдів гривень грошового обороту, який проводиться за місяць, і можемо вважати це офіційними витратами, які оподатковані. Проте паралельно з цим переказів з карти на карту за місяць проходить на 260 мільярдів гривень. Причина цих переказів в більшості офіційно невідома, але очевидно, що з цього взагалі ніхто не платить ніяких податків, і скоріш за все багато переказів існує саме з метою свідомого чи несвідомого ухилення від сплати податку. І до цього є ще інша офіційна статистика, яку Нацбанк створив разом з податковою. І згідно реєстрів податкової, всі громадяни України за рік декларують приблизно 1 трильйон гривень доходів. Перекази з карти на карту дорівнюють 3 трильйонам гривень, що значно перевищує задекларований дохід українців. І сплати податку з нього, з того обороту по картках, очевидно, що немає. Більшості підприємцям та споживачам, скоріш за все, відомі тези «скинь мені на карту за товар», «можна мені зарплату на карту», «можеш повернути борг мені на карту» і тому подібні речі. Так, це справді зручно. Але чи сплачене з цього податок? В 99% випадків – ні, хоча мав би бути сплачений. І, до речі, такі перекази також сприяють і корупційним ризикам. Зрозумівши, що переказ з карти на карту використовують для ухилення від сплати податків, спершу почали впроваджувати фінансовий моніторинг та намагалися встановлювати певні персональні грошові ліміти на перекази кожної конкретної людини з карти на карту. Проте це не вирішило глобальну проблему, а породило таке явище, як дропи. Дроп – це людина, яка свідомо або несвідомо передала свій банківський рахунок та номер карти в управління іншій особі. Наприклад, ви використовуєте номер карти вашої мами
для того, щоб отримувати перекази за проданий товар чи послугу без сплати податку, а потім з цієї ж карти платити постачальникам чи працівникам зарплату. І ще раз виникає несплата податків. Потім вам не вистачає картки тільки вашої мами. Ви домовилися з одним працівником, що будете використовувати ще його карту, потім ще одного співробітника взяли, а потім ще знайшли якусь особу, якій оплачуєте кошти за те, щоб користуватися її картою і отримали дерево дропів. Тобто маєте велику кількість карток, на які отримуєте перекази, стараєтесь не попасти під фінансовий моніторинг і оплачуєте з цього зарплату постачальникам, знімаєте готівку для побутових витрат. Власне, оця ситуація називається дерево дропів. Саме такі дерева дропів в певний момент почав помічати Нацбанк, а також банки, проводячи фінансовий моніторинг, і ці дерева дропів почали використовуватися не тільки для цілей ухилення від сплати податку, але й також в інших незаконних цілях. Згідно офіційної статистики Приватбанку та Монобанку, за весь час існування проблеми закрито приблизно 80 тисяч карток, які потенційно використовувалися дропами. Нацбанк зробив висновок, що приблизно 200 мільярдів гривень за рік проходить тільки через дропів для ухилення від сплати податку та інших шахрайських дій. Серед основних ознак дропів, які бачить Нацбанк, це, звичайно, невідповідність оборотів по картках до офіційних доходів згідно податкових документів. Один дроп, тобто особа, яка передала свій банк у використання іншій людині, пропускає через себе 2-2,5 мільйони гривень обороту за рік. При цьому або взагалі, не маючи довідки про доходи від податкової, або ж довідка про доходи не покриває такий оборот по картці. На сьогоднішній момент, якщо ви передали дані свого банку третій особі, чисто технічно для вас немає відповідальності. Окрім обов'язку сплатити податок, якщо податкова перекази ці побачить, що в принципі відбувається вкрай рідко. Проте, звичайно, хочу звернути увагу, що кіберполіція пропонує ввести корекцію у статтю 200 Кримінального кодексу, яка буде вже встановлювати відповідальність за незаконні дії з платіжними картами чи передачі доступу до банківського рахунку і встановити покарання у розмірі штрафу для особи, яка дала свою карту використання від 17 тисяч гривень і аж до 5 років позбавлення волі, що досить серйозно. Свої аргументи кіберполіція підтримує тим, що у ЄС в більшості країн вже є такі статті, які притягують до відповідальності не лише організаторів схем, але й осіб, які просто передають свої банківські дані. Звертаю увагу, що зараз досить часто особам, які робили багато переказів з карти на карту, приходять ось такі листи з податкової, і зверніть особливу увагу на виділений мною абзац, де податківці пишуть, що отримали від Нацбанку дані про значну суму переказів і навіть знають точну суму цих переказів. Поки що невідомо, чи приведуть такі листи до реальних штрафів, але вони точно приведуть до позапланових документальних перевірок фізичних осіб, а також до судових позовів, в яких податкова просить суд надати доступ до огляду банківського рахунку з метою якраз виявлення переказів та ухилення від сплати податку. Що вже зробив Нацбанк та що пропонує зробити, щоб вирішити проблему дропів та як до цього готуватися реальному бізнесу, який хоче законно працювати? По-перше, будь-які банки вже зараз активно перевіряють своїх клієнтів на предмет відповідності їх переказів та їх грошових оборотах на картках до податкових декларацій. Тобто, якщо у вас переказів на декілька мільйонів гривень, а дохід в декларації на декілька сотень тисяч, вас можуть заблокувати, бо у вас є неспівмірність. По-друге, вже зараз новоствореним карткам та банківським рахункам, яким менше ніж півроку, надано автоматично статус ризиковості і додаткового контролю. По-третє, всі перекази, які йдуть від терміналів поповнення готівкою, більш ретельно контролюються. По-четверте, якщо з картки йдуть лише перекази на інші картки, немає реальних покупок та витрат, то банки розцінюють таких користувачів як дропів. По-п'яте, якщо з картки йде все тільки через зняття готівки, банки розцінюють таких осіб як відмивачів готівки. В цьому контексті я би міг сказати, що звичайним користувачам хвилюватися не варто. І дійсно, в певній мірі це так і є, бо людина, яка платить податки і займається законною діяльністю, зможе пояснити свої транзакції. Проте, з іншого боку, з реальної практики, я бачу ситуації, коли навіть на повністю прозорі транзакції виникає фінансовий моніторинг досить часто і доводиться доводити очевидні речі про свою діяльність навіть білому бізнесу, і це не завжди дуже легко. В цьому контексті можу порадити, що варто старатися показувати свої офіційні доходи, збирати довідки про ці доходи, і саме це буде допомагати проходити успішно фінансовий моніторинг. Наступні дії, які пропонує запровадити Нацбанк, вже досить широко відомі.
Планується обмежити вихідні перекази з однієї карти до 100 тисяч гривень в місяць. При цьому ніхто не забороняє мати багато карток в різних банках, а також вільно робити перекази між членами родини. Абсолютно не обмежуються перекази по IBAN-рахунках, тобто будь-яка людина зможе скинути з IBAN на IBAN рахунок будь-які суми, на які має підтвердження походження своїх коштів. Крім того, зверніть увагу, щоб зробити такий переказ, треба мати також ім'я особи, податковий номер і вказати призначення платежу у разі переказу з IBAN на IBAN. Крім того, планують обмежити загальну кількість вихідних переказів з однієї карти на іншу карту до 30 переказів в місяць. І цей комплекс обмежень має запрацювати орієнтовно з вересня 2024 року. Проте це далеко не факт, що саме так і відбудеться, адже по моїй пам'яті орієнтовно з квітня місяця цього року говориться, що це обмеження запрацює і все ніяк не починає працювати. Цей план по обмеженню переказів є короткостроковим, тобто його планують реалізувати вже найближчим часом, але також в нас є і довгостроковий план, як якась тенденція, куди буде рухатись Нацбанк. І Нацбанк доповідав на митному та податковому комітеті про свою роботу, і на основі цього було прийнято рішення із рекомендацій від імені комітету провести певні дії для Нацбанку. Серед найцікавішого рекомендовано Нацбанку і далі посилювати фінмоніторинг, активно співпрацювати з податковою з метою протидії незаконним переказам, запропонувати зміни до законодавства, які допоможуть ефективніше і краще відстежувати незаконні платежі. І вже зараз Нацбанк підтвердив, що розробляє закон, яким буде створюватися реєстр дропів, щоб всі банки могли бачити підозрілих клієнтів і таким чином автоматично виявляти і блокувати такі перекази. Саме через цей законопроект про реєстр дропів буде виникати ситуація, що якщо вас виявив та заблокував один банк, то інший банк автоматично про це буде знати і теж вас буде блокувати, бо буде вважати вас дропом. Тому треба буде акуратно поводитися із своїми банківськими рахунками та своїми переказами. Найкраще, як ви можете себе захистити в цій ситуації, як бізнес, це планувати та проводити свої офіційні платежі. Зараз вже дійсно прийшов цей час, коли офіційні платежі викликають менше питань, ніж неофіційні платежі. Хоча, об'єктивно кажучи, раніше, звичайно, що було навпаки, але за цією динамікою треба слідкувати та поступово мінятися. Також хочу закцентувати увагу, що коли у вас є певний оборот по картці вашій в банку, буде оподатковуватися саме весь цей оборот. Законодавство не дає технічної можливості для простої фізичної особи, не бізнесу, списувати витрати або пояснити, що лише частина цього переказу є доходом. Також хочу звернути увагу, що, на жаль, ринок криптовалюти досі не легалізовано. Купити і продати криптовалюту і заплатити податок тільки з чистого доходу законодавство поки що взагалі не дає можливості. Тому P2P ринок таким чином і такими обмеженнями буде потрішки вмирати. Ну і на екрані ви бачите офіційне роз'яснення податкової про те, що криптовалюта оподатковується. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.